Варта 12. Відстежуємо резонансні події, попереджаємо про загрози, озброюємо інформацією, щоб ви почувались безпечніше. Згоріла автівка вартістю 500 000 гривень. Позашляховик Toyota Land Cruiser 2020 року випуску належить доньці Підгайцівського сільського голови Юрія Семенюка Ользі. Пожежа трапилася у ніч на 29 вересня. Сусіди не бачили, проте чули вибухи. Я подумала, що спочатку день народження. Я кажу, що вибухи, ні, стрілянина була десь. Один-два вистріла, потім знову таке появилося якась очередність така вистрілів. От тако, що почергова таку була стрілянина. От. Ну і я думала, що дійсно, що то фейерверки. От. Але потім, коли вже сигналізація сработала, от, і на продовжительному такому рівні вона грала, я подивилася, що може моя машина. Але я дивлюся, от я потім як почалися якісь, будто щось кинули, бахкання, а потім вже взриви. То я вже і дим почався. То я вже кажу, бігом чоловіка розбудила, і ми бігом дзвонили в пожарку. Чого, що стрельнуло щось? Стрельнуло, так? Да. Ага, і що, в якій то годині була? Навіть в 2-3 може. Я була свідком цієї біди вночі, бо мені з вікон стукіт, і з вікон, ну, таке було все дуже не. Ну, у мене в сім'ї, я сама одна в хаті. Нещодавно були в мене такі собиті, не дуже хороші, мені все ще приважається. Я собі подумала, що то може щось десь стукає в мене. Я ще крепше сховалася, але потім відчуваю, що це якісь наростаючі. Спочатку були маленькі такі хлопки, потім більше, як я у вікно за деревами зарево. Спалюють автівки Підгайцівському голові вже не вперше. У січні 2019 року у Підгайцях згорів екскаватор та два автомобілі, що належали родині Юрія Семенюка. У листопаді того ж року четверо невідомих вдерлися до його будинку у Крупі та викрали гроші і коштовності. Сім'ю зв'язали, а самого Семенюка, який намагався чинити опір, побили. Тоді говорили, що грабіжники винесли 1 000 000 гривень готівкою. Як і в попередні рази, поліція відкрила кримінальне провадження. У Луцьку п'яні вдруге водії влаштували ДТП. На вулиці Домний Гордіюк не поділили дорогу «Чері» та «Нісан». Спілкуючись із водієм першого авто, патрульні виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд показав, чоловік кермував машиною п'яним. Позитивний результат драгера зафіксували і в учасника другої аварії, яка трапилась на перехресті вулиць Карпенка-Карого-Дубнівська. Там зіткнулися «Мерседес» та «Лексус». Патрульні запідозрили, що 44-річний керманич «Мерседеса» у стані алкогольного сп'яніння. Це підтвердив огляд. За двома ДТП патрульні склали адмінматеріали. В аваріях, на щастя, ніхто не постраждав. Мотоцикліст збив жінку, а маршрутник – п'яного чоловіка. Обоє пішоходів внаслідок ДТП отримали травми. У селі Будятичі Володимир-Волинського району мотоцикл наїхав на пішохідку. Вона саме переходила дорогу на нерегульованому переході. Жінку із травмами доставили до лікарні. А на центральному проспекті Луцька маршрутка зачепила пенсіонера, який рухався проїжджою частиною на червоне світло. Внаслідок наїзду він отримав тілесні ушкодження. Медики допомогли лучанину та відпустили додому. Правоохоронці інформують, потерпілий був п'яним. За фактами обох ДТП поліція відкрила кримінал. Триває слідство. У Луцьку легковик наїхав на водія тролейбуса. Чоловік у лікарні. ДТП трапилося на вулиці Карпенка-Карого. Рено Сандеро збив водія рогатого, який у момент зіткнення саме ремонтував струмоприймач. Правоохоронці поінформували, що 44-річний потерпілий був одягнений у жилетку із світловідбивачами. Внаслідок аварії чоловіка із травмами забрали до лікарні. За фактом ДТП поліція відкрила кримінал. Триває слідство. У Луцьку Рено Сценік влетів в електроопору. Стовп після удару похилився. Аварія трапилась перед пішохідним переходом. У коментарях пишуть, що автівка в'їхала в стовп, бо діти переходили дорогу, і аби не нашкодити їм, водій звернув у бік. Через годин намагалися провести зливки цинку під виглядом відходів. На митному пості під час огляду однієї з вантажівок, яка прямувала до Польщі, митники виявили цинкові зливки. За документами, це мав бути металічний порошок. Відповідно, товар конфіскували і наклали штраф у розмірі 100% його вартості.
За місяць прикордонники виявили понад 500 недійсних ковід-сертифікатів. Викрили липові документи з допомогою програмного забезпечення SafeBoda. У Держприкордонслужбі інформують, що за місяць прикордонники перевірили понад 300 тисяч ковід-сертифікатів українців, які поверталися з-за кордону, а також в іноземців. Понад 500 з них виявилися недійсними. Тоді прикордонники передавали дані правоохоронцям, а в інших випадках власників проблемних сертифікатів після повернення в Україну відправляли на карантин. Кастет та набої. Чергове правоохоронці виявили на пункті пропуску Ягодин незаконну зброю і боєприпаси. У рейсовому автобусі сполученням Рівне-Варшава 39-річний мешканець Любешівської громади намагався провести холодну зброю. Кастет, який після обшуку правоохоронці вилучили. Ще 100 набоїв поліцейські виявили та вилучили під час перевірки мисливської зброї у жителя Володимир-Волинського району. За фактами порушень тривають досудові розслідування. Прикордонники виявили бус із контрабандними телефонами та аксесуарами. Мікроавтобус «Opel Vivaro» прибув на в'їзд в Україну під керуванням 29-річного громадянина України. Під час проходження контролю прикордонники та працівники митниці провели поглиблений огляд автомобіля. За результатами перевірки в багажнику авто виявили мобільні телефони, iPhone 12 Pro, годинники, планшети, стилуси, навушники, ігрову приставку, диск накопичення та камери. Усю техніку передали працівникам митниці. Вартість товару встановлюється. М'ясо на півмільйона гривень намагалися приховати від митників на Ягодині. Вантаж м'ясопродукції з Яловичини намагався провести під виглядом жиру громадянин Білорусі. Відправник – польська компанія. У результаті повного митного огляду виявилось, що документи фальшиві, а перевозять зовсім не жир, а м'ясо. Працівники Волинської митниці склали протокол про порушення, товар вилучили. 40 кубів сосни без бирок та супровідних документів. У Камінь-Каширському районі поліцейські виявили автомобіль МАЗ, який незаконно провозив деревину. Про це інформує прес-служба поліції Волині. Вантажівку та деревину вилучили і відкрили кримінальне провадження. Йдеться про придбання, отримання, зберігання чи збут майна, одержаного кримінально-протиправним шляхом. Громадянин Російської Федерації намагався виїхати з України на вкраденому авто. На пункті пропуску Доманове прикордонники Волинського загону виявили легковик, який перебував у міжнародному розшуку. Під час заходів прикордонного контролю на транспортний засіб спрацювала база даних Інтерполу. Згодом підтвердилося, що автівка з цим ВІН-кодом вважається викраденою з січня минулого року. Автомобіль охоронці кордону передали співробітникам поліції. Пожежа на агропідприємстві. Вогонь охопив металеву сушильну камеру із соняшниковим насінням заввишки 24 метри у селі Чаруків Луцького району. Рятувальники прибули за 10 хвилин. Упродовж години пожежу локалізували, а погасили ще за дві. Обійшлося без загиблих та травмованих. Причина пожежі та обсяг завданих нею збитків встановлюються. Підозрюють, що займання спричинене порушенням технологічного процесу. І наостанок про нововведення. В Україні ввели посвідчення водія лише для керування авто з автоматом. Тобто, якщо іспит на посвідчення здають на автомобілі з автоматичною коробкою передач, то в документі буде відповідне позначення, а надалі можна буде їздити тільки на машинах з автоматом. Таку постанову вже прийняв Кабінет міністрів. Крім того, у водійському посвідченні будуть і інші спеціальні позначення. Зокрема, з'явиться відмітка про те, що водій носить окуляри, контактні лінзи, користується слуховим апаратом або має протез кінцівок.